Служба безпеки України повідомила про підозру клірику Української православної церкви Московського патріархату з Черкащини, який закликав РФ захопити всю Україну та виправдовував російську збройну агресію. У спілкуванні серед парафіян і власного оточення він неодноразово вихваляв вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, особливо самого очільника Кремля. Також клірик був прихильником нацизму, пропагував ідеї поновлення Радянського Союзу і закликав російських військових до захоплення території України. Також він героїзував Кадирова та виправдовував воєнні злочини рашистів. Під час обшуків за місцями проживання фігуранта виявлено комп'ютерну техніку з матеріалами ворожої пропаганди, заборонену символіку та друковані видання з нацистською та комуністичною символікою. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тобто за виправдовування визнання правомірного заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.